Так, знову себе на ділянці пологлюю. Тепер її трошки обкопую, що зараз серпень. Але є трошки вільного часу, і я вирішу їх обкопати. Роблю такі приствольні круги. Вже це буде для неї на весну. Є трошки часу і працюємо. Вирішив зняти відео, сказати, чому я думаю, сказати свою думку, чому в Україні павловнія підмерзає. Для тих, хто стикнувся з цим деревом, можливо, це вже зрозуміло, для інших, можливо, хто хоче посадити, буде цікаво. Значить, специфіка цього дерева така, що воно росте у більш теплих широтах, можна сказати. І в нас воно по факту, можна сказати, не знає, що таке осінь. Тобто, коли вже всі дерева скидають листя, ці дерева ще зелені, листя в них зелене до перших морозів. Тобто воно активно росте, поки не вдарять перші морози. Як наслідок, воно не підготовлене до зими. Тобто, от воно, та як це дерево, росло, росло, росло. І від цієї верхівки воно обмерзло, і я його обрізав. Значить, перші роки воно росте ось таким чином. Тобто, всередині трубка, яка має затягнутися, щоб воно не обмерзло, потрібно, щоб цей отвір був якомога менший. Тобто стінки мають бути якомога ширші. І тоді воно може пережити наші морози. А так як воно активно росте, як я вже казав, до перших морозів, то верхівка не встигає задерев'яніти. І наслідок логічно, що вона обмерзає. Як цього уникнути? По-перше, треба комплекс заходів. Це потрібен підживлення, вода, ну і фактично добрива, щоб воно, так як в нас доволі короткий такий проміжок часу, коли тепла погода, це буквально 4-5 місяців. Фактично активно воно росте з травня по вересень. Травень, червень, липень, серпень, вересень. Так, 5 місяців. Активний ріст в нього відбувається, коли температура середньодобова вище 10 градусів. Тому воно добре росте там в Казахстані, в Азії, в тих широтах, тому що там довший період часу тепліше. І за рік воно виростає вищим, встигає затягнутися ця трубка, і воно переживає зиму спокійно, нормально, і навесні знову продовжує свій ріст. Тому в нас трошки її виростити складніше, але я не скажу, що неможливо. Можливо, якщо це буде, по-перше, хороший ґрунт, вона висаджена, і підживлення цілий рік, якщо робити. Також дуже велику роль грають гризуни, і таке коріння, яке її підгризають, і миші, і не знаю, все, що лазить, ну, в землі, здебільшого це миші, сліпаки, ну, якщо вони у вас є. Тому це теж така проблема. У мене на цій ділянці ця проблема якраз є. Тобто вони ж її підгризають корінь, і як наслідок вона втрачає свій активний ріст і не може набрати перші роки свою силу. Тобто нам потрібно перший рік дати сильний,
Ну, перший рік не такий сильний ріст, можливо, тому що після першого року її обрізається попід низ, робиться технічний зріз. І вже на другий рік потрібно докласти максимум зусиль, щоб вона виросла якомога вище і не обмерзла. І щоб ця трубка всередині затягнулася. Отут в мене видно, це був перший рік зрізаний. І це вже був другий. Він обмерз. З цієї сторони це вже приріст третього року. Є кращі варіанти. У мене тут їх небагато. Ось так, як ця. Тобто цьому дереву 2 роки. У мене біля хати є такі, які взагалі не обмерзали. Але там вона захищена від вітру. Тобто ще такий нюанс, якщо в нас прохолодна зима, і якщо вони ще не захищені від вітру, тобто це додається до морозу вітер, і воно її обдуває, і вона промерзає. В наступні роки вона вже більш стійка до морозів, і вже можна не переживати, що вона обмерзне. Тобто потрібно, щоб вона перший рік пішла вверх і вже тоді буде собі спокійно рости. В Європі знаю, що вирощують і в Німеччині. Ну, в Німеччині не думаю, що тепліше, ніж в нас, але там є в них спеціальні сорти, які я на жаль, їх не маю. Можливо, колись вони будуть доступні і в нас на ринку, тоді буде простіше. Вони більш морозостійкі. І думаю, що підійдуть до наших умов. То я стежу в Фейсбуці, є багато фотографій з Словаччини, з Румунії, де вже є дерева, яким по 10 років величезні. 7-10 років величезні дерева з потужними стовбурами, тобто призначені для деревини, спокійно можуть використовуватися під якісь вироби, на дошку і тому подібне. Ось така у нас ситуація з Павловнією. Дякую за увагу.